Я був керівником фірми, це товариство з обмеженою відповідальністю «Прост», яке займалося виробництвом макаронів, реалізацією, іншою діяльністю. От. І прийшов я в адміністрацію Деснянську, тоді це була Ватутінська адміністрація. От. Мені хотілося розширити свій бізнес. Так вийшло, що я попав в адміністрацію до заступника начальника управління по капітальному будівництву району Шевчука Анатолія Васильовича. От. І я з ним поспілкувався, розказав, що я там орендую теплицю, зробив ремонт. От. У мене працює підприємство, випускають дуже гарні макарони, от. Реалізую їх в магазинах. На ринках, от. І що в мене випускається 2 тонни макаронів в сутки, практично я збив ціну на всьому лівому березі на макарони. От. Дуже багато так з'явилося ворогів, до мене і рекет наїжджав, все, але ми відбилися. От. Але я хочу розширитися. І в мене проблема в тому, що нема своїх приміщень. От. Є тільки орендовані приміщення, і я кожен рік продовжую цю оренду. І хотілося побудувати приміщення. Я з ним поговорив і кажу, так і так, може є якась можливість, я напишу заяву, щоб мені виділили якусь землю під будівництво приміщень. Анатолій Васильович вислухав мене уважно і каже так. Оце я зараз іду на пенсію, буквально останні дні тут. От. Але в мене є така ідея створити автогаражний кооператив. Раз зустрівся з ним, вже другий раз поспілкувалися. От. І він мені каже, що ти знаєш, у мене така ж сама проблема в сім'ї. У мене є 2 дочки, які на сьогоднішній день також само знімають приміщення під дитячим світом. Вони займаються дитячою одежею і дитячим взуттям. От, возять їх із-за границі, реалізують. І в них теж так само немає приміщень. Тому тобі цікаво було б з ними зустрітися, поспілкуватися. Може ви разом побудуєте на території кооперативу ці комерційні приміщення. Я зустрівся з його доньками, з Юлією, з Віолетою. От. Ми поспілкувалися як бізнесмени, знайшли загальну мову. От. І сказали про це Анатолію Васильовичу. От. І ми вирішили разом з ним створити цей автогаражний кооператив. От. Для цього, так сказати, я вже, будучи досвідченою людиною, так як я закінчив до цього університет менеджменту, де вивчав бухгалтерію, менеджмент, маркетинг, от, інші науки по бізнесу. От. Я йому запропонував заключити якби попередній договір. От. Ми взяли 2 свідків. Це Ківало Микола Миколаївич, який являється засновником нашого кооперативу. А також Соловйов, але, на жаль, він потім виїхав в друге місце, і ми його не бачили. І заключили так званий договор о совместной діяльності. От. Договор совместной діяльності між мною і Шевчуком. От. В цьому договорі ми прописали, що він буде головою управління кооперативу, я буду заступником, але при умові, що у нас все буде вирішуватися обоюдно. І в нас все буде розподілено 50 на 50. От. Цим же договором ми підписалися під цим договором. І де об'язувалися, що цих людей Ківали Соловйова ми включимо, вони будуть також включимо управління кооперативу, вони з нами будуть так само створити кооператив. От. Я скажу, що кооператив створити було дуже важко. Зареєструвати не дуже, а от далі це пішли великі трудності. По-перше, для того, щоб кооператив зареєструвати і створити, це повинна була бути воля працівників держадміністрації району і міста. Тому ми різними способами старалися до цього підключити якби свої знайомства, різних людей, які б нам допомогли в цьому. Дуже велику допомогу нам
надав Ківало Микола Миколайович, от, який допоміг підписати листа у бувшого начальника райвідділу Хрещука. От, ми пообіцяли, що ми включимо в кооператив багато співробітників міліції, пенсіонерів. О, також мені вдалося підписати цей лист у заступника голови СБУ. От, і я потім скажу, для чого. От. І після цього, як був підписаний в районі, от, ми зібрали ініціативну групу. Там ініціативна група спочатку нараховувала та чоловік 16. От, іде, сюди в основному війшли працівники, діючі працівники міліції. І ми вирішили створити кооператив. Але коли діло дійшло до того, що треба кошти здати, тому що це не так просто створити, це треба його зареєструвати, заплатити нотаріусу, зробити печатку там і так далі. От, і ми запропонували ініціативні групи скинутися. От, ми так порахували, що для цього деяка сума була скинутися, щоб створити. Ну, після того, як сказали, що треба гроші скинутися, чути, багато ініціатив пропало. От, і всі, допустимо, ті, що були за-за, а коли пішло діло до грошей, то десь їх не стало. Тому ми зібрали 5 чоловік, такі засновників, які стали засновниками кооперативу. Це я, Бойко Віталій Петрович, Ківало Микола Миколайович, Зарудний Геннадій Валентинович, Шевчук Анатолій Васильович і Шаповало Сергій Тимофійович. І ми на зборах засновників прийняли рішення створити автогаражний кооператив, зареєструвати статут, обрати головою кооперативу Шевчука Анатолія Васильовича, а мене обрати заступником. Але саме велика була проблема – це відвести землю під будівництво. Ми спочатку зробили опитування серед людей, які б вони гаражі хотіли мати. Одноповерхові, двоповерхові. Одноповерхові – це якби гараж і підвал. Двоповерховий – це гараж, підвал, кімната наверху. Діло в тому, що було таке розпорядження Косовського, це бувший голова міста Києва, що не виділяти землю під одноповерхові гаражі. Чому? Тому що мало місця в Києві і тільки під багатоповерхові. От. Але проблема багатоповерхових гаражів була в тому, що якраз у людей дуже мало грошей було. І побудувати багатоповерховий гараж неможливо практично було. Це приклад був Довгострою. От, наприклад, Довгострой – це кооператив, такий був «Надія» створений, де зібрали в людей гроші, от, але це капітальне будівництво. І люди думали, що це так просто, що ми здаємо якісь копійки і в нас будуть гаражі. Але як потім виявилося, що якщо побудувати окремо гараж, це буде дешевше, ніж побудувати багатоповерховий гараж. То це то, що дуже серйозно. Там є свої будівельні конструкції, які повинні дуже бути тверді, там, міцні і все остальне. І у нас в Києві було багато довгостроїв. Я знаю, допустим, «Надія», а також знаю, якщо ви знаєте, в'їжджати на Воскресенко, такий масив є. Там теж справа, де пожежна частина, теж там, він зараз вже побудований багатоповерховий гараж, а тоді це теж був довгострой. І він будувався дуже довго, люди не могли його ніяк добудувати. Тому ми що вирішили? Ми прикинули, що три поверхи, це теж, вроді би, не багатоповерхове вважається. От. І ми вирішили, якби, побудувати триповерхові гаражі. От. І двоповерхові, це вважається, якби, не одноповерхові. Тому ми написали листа, що просимо виділити нам землю під будівництво там, двоповерхових гаражів. От. Це теж дуже було трудно. От. Я вам скажу чесно, що на той момент от, я працював помічником народного депутата, помічником депутата Київради, одної з таких великих комісій. І використав свої зв'язки для цього, щоб нам все-таки цього листа підписати. І скажу, що
Дело в том, что Анатолий Васильевич тоже, он все життя пропрацював в Деснянской администрации, он практически будував всю Троєщину. Вот, он мягко так сказал, вот ты знаешь, вот ті инженерные мережи, которые побудовані на Троєщині, знаю только я. Вот. И якби, не дай Боже, треба було якийсь теракт, то я б знав, що як це робити, але слава Богу, що це ніхто не знає. Тому що все він знав. Він був в приймальній комісії, який перевіряв законність проєктів і законність побудови. А він був така людина, що це сам одіває чоботи, якщо грязно, і залізе в кожну дірку. От. Як приклад можу розказати. У нас на Троєщині побудована школа мистецтв. От, і якось він мені каже, поїхали, ми там запрошує директор школи мистецтв. От, ми туди приїхали з ним. О, а той каже, Анатолій Васильович, дивіться, я прийняв школу. Анатолій Васильович каже, а давайте подивимося, як ти прийняв. От ми йдемо. От, я перший раз, я, чесно кажучи, я стояв і дуже здивувався. Каже, отут повинен був вихід, його немає. Отут, давай відкриємо. Так, дивіться, пожарні рукави. Повинен бути 3 пожарні рукави, тут тільки один. Отут повинно бути вікно, його немає. Отут. І коли ми йшли, то спочатку він був дуже радісний директор школи, але видно, що він підписав ці акти, не консультувався з спеціалістами. І потім, чесно кажучи, в кінці мені стало жалко, що він прийняв цю школу мистецтв. А на самому ділі дуже багато було недоліків в цьому будівництві. От. Тому це було, так сказати, він все знав, от, і йому було проще з будівництвом. Я знав більше, комерційну лінію знав, бухгалтерію. От, тому з ним працювався дуже легко. Він займався будівництвом, я займався тим, як що достати, як організувати бухгалтерію там, і так далі. От. Я ще раз скажу, що дуже великі труднощі були от, з відводом землі. От, але все-таки нам вдалося отримати попереднє погодження на відведення землі. А тоді трошки інша була процедура відведення землі. Ну, спочатку, допустимо, треба було попереднє погодження, потім зробити погодження, проєкт, потім це все відвести землю вже по проєкту. От. Я скажу чесно, що нам з великими труднощами от, ми відвели землю кооперативу в постійне користування. От. Як потім вийшов земельний кодекс, от я хочу показати акт, це державний акт постійного користування землею. Я вам скажу так, що ні в одного гаражного кооперативу немає такого відведення землі. Тому що коли вийшов земельний кодекс новий, там були такі прикінцеві положення, що всім власникам земель привести свої землі згідно земельного кодексу. Це прикінцеве положення. І так як згідно цього нового земельного кодексу земля відводилась в постійне користування тільки державним підприємством, от. Тому на мене почали давити. От. У мене земельної інспекції запросили мене листом. Я прийшов, вони мені кажуть, от здайте свій акт, який у вас є, постійне користування. Дивіться, земельний кодекс, тут написано, що тільки для державних підприємств. От. Але я завжди знав, що вроді би закон не має оборотної сили. І тому я почав консультуватися. У мене, я їздив на полювання, і на полюванні познайомився з одною людиною, яка працювала, зараз це називається земельний кадастр, а тоді це України, а тоді це називалося якось по-іншому, типу якось управління земельних ресурсів України там, і так далі. І він, я його побачив по телевізору потім, я не знав навіть, ми з ним полювали, а потім дивився по телевізору, виступає Сергій, от, і він кандидат наук, якийсь там розробляє документи. От. Я йому дзвоню, говорю, Сергій, слухай, а ти мені скажи, от у нас така ситуація, що відвели землю, постійне користування, от мене визивають, заставляють. От. А він каже, Віталій, запиши рішення Конституційного суду така-то, така-то, від такого-то числа. І покажи їм, і від тебе відстануть. А там діло в тому, що Конституційний суд скасував оце прикінцеве положення, де всі повинні переформити акти. І ви знаєте, коли я пішов і показав, вони мене чуть не послали, так, типу, плюнули якось так з пересердя, типу, дійди, щоб ми тебе більше не бачили.
От. І мені вдалося відстояти цей акт. В процесі будівництва кооперативу виникло дуже багато питань. Мало того, що нам прийшлося збирати технічні умови. От. І ви знаєте, от збираємо технічні умови, і кожен старається підставити ногу. Кожен про щось просить. І ми різними варіантами рішали ці питання, використовуючи свої зв'язки там, і так далі. От. Ну, один раз це було в водоканалі. Ми вирішили, ну, вроді би що, ну, воду дадуть нам, дай все. Не будемо ми нічого нікого підключати. От дайте нам все технічні умови. І знаєте, що вони зробили? Вони нам дали технічні умови. Коли ми потім запросили будівельників, а вони кажуть, хлопці, дивіться, що за технічні умови. Ви повинні врізатися, це якраз на крутів КПП, яку-то промислову трубу 600-го діаметра. А для того, щоб врізатися, то треба спеціальна сварка, і спеціальні люди, і спеціальні фірми. І це вам буде коштувати чуть не стоїмості половини вашого кооперативу. І нам прийшлося знову використовувати свої зв'язки і перероблювати цей врізку цю. І нам врізали коло червоної будівлі, це на углу кооперативу. Нам звідти прийшлося тягнути ці всі труби от, до адмінприміщення. От. Але це було дешевше, ніж врізатися. Але там був колодязь водопроводу. І ми врізалися прямо в колодці, якби можна врізатися було не такими способами. От. Далі друге. Дуже багато проблем було. От, наприклад, Радунська вулиця, її не можна було переривати. Під нею треба було робити прокол. Під цією вулицею. За сам прокол ми обзвонили всі фірми. На той час це було 200 тисяч гривень. А так як ми почали будуватися в 98-му році, був курс долара 1-2, ну в 2000-му він трошки виріс. Ви представляєте, скільки це? Ну ми нічого, нам прийшлося заключити цей договір. Бо, то, що нічого. Так мало того, ця фірма нам зробила прокол, але зробила з якимось викривленнями, що труба туди не могла влізти. От. І ми що не робили, от, а фірми гроші було предоплата заплачена. От. Тоді ми, от зараз я можу казати, що ми зробили. Тихенько домовилися і вночі. От. Спочатку пів вулиці перекопали, зробили об'їзд по другій, проклали трубу. Потім на другу ніч другу частину перекопали, тут же заасфальтували. І ми це зробили, так сказати, тихенько, що ніхто не знав, але зекономили для кооперативу дуже великі гроші. От. І це ми скрізь, так, скрізь таке було все, і по технічних умовах. І по воді в експлуатації. От. І я вам кажу, чесно кажучи, що я, в мене була машина, ми туди наметалися, і мене, я машину свою угробив, от, тому що дуже багато їздили пожежі по всьому, і в мене стуканув двигатель, от, і потім прийшлося її взагалі продати. От. Але все-таки нам вдалося його побудувати. От. І ще я хочу сказати, що розумієте, ми почали збирати гроші в 98-му році. Ми заключили з усіма, хто приходить до нас, так називаємо договори забудови. Згідно цього договору забудови, кожен, хто прийшов до нас і перед тим, як будувати гараж, він повинен бути здати гроші на місця загального користування. Розумієте, діло в тому, що от по троєчні, якщо ви подивитесь на кооперативі, гаражі побудовані, але не дорогі, нічого, ніякої інфраструктури немає. І ми зрозуміли одне. Що якщо ми ці гроші не візьмемо спочатку, то потім, якщо людина побудує гараж, буде дуже трудно взяти. От, наприклад, кооператив «Север», так називаємий, от, у них до сих пор це всього немає. І люди просто відмовляються здати гроші. Вони їздять по тим ямам, по всьому асфальту немає, немає ні зливової каналізації, там вода затоплює гаражі, але вони так і роблять, тому що не можна вже управляти. Тому ми послали жорсткі умови. Договір забудови, ти сплачуєш внесок. От ми розрахували так, орієнтировочно, це не можна було точно розрахувати, скільки нам потрібно буде наших грошей, і ще вона. Але ми постаралися максимально це все розрахувати, там, проєктні фірми там, і все остальні. От. І я вам ще скажу, що це робилося за гроші засновників все. Тож ми не могли з людей взяти гроші, коли ще нічого немає. Ні проєкту, нічого, а і що завтра нічого не вийде.
гроші взяти. І це було, знаєте, як скрізь. Взяли гроші, а людям нічого не зробили. От. Так в цьому договорі, значить, ми коли почали будуватися, ми заключили договір з інпідрядною організацією. Це було будівельно-монтажне управління БМУ ТЕЦ-6. Ми старалися взяти організацію, яка була би, ну, така, щоб не зникла потім, і не шукати гроші. А так як ця організація була при ТЕЦ-6, яка працювала, якби державна, це була ТЕЦ, то ця організація була така, що більш надійна була. Хоч вони там трохи і у них умови були, так сказати, гірші, але ми не хотіли, щоб наші гроші пропали, як скрізь тоді творилось таке, що зібрали гроші і зникли. От. Так в цьому договорі ми заключили так, що кожен, хто бажає будуватися, проплачує, ми посчитали, це з кожного буде 750 умовних одиниць по курсу Нацбанку. Ми зразу прив'язалися до Нацбанку, то що йшла інфляція. Як доказ того, що йшла інфляція, от я хочу вам надати лист за підписом на той час голови державної адміністрації Деснянської, Меліховій Тетяни Івановни. Де? Вона пише. Я можу зачитаю. Значить, в цьому листі. В період будівництва замовник Агара Зародосінь зіткнувся з низкою проблем економічного характеру, які неможливо було заздалегідь передбачити. Внаслідок інфляційних явищ в країні збір коштів на спорудження двоповерхових гаражних будівель практично став неможливий. І правлінням кооперативу було прийнято рішення замість двоповерхових будувати одноповерхові гаражі з підвальними приміщеннями. Враховуючи викладене, прошу вас, шановний Олександр Олександрович Замельченко, тут був голова Київської міської адміністрації, дати дозвіл начальнику головного управління архітектури та містобудування Бабушкіну СВ на коригування проєктної документації, а саме гаражні двоповерхові бокси по периметру та фасадну частину залишити такою, яка вона була запроектована. І на сьогодні виконані всі проєктні роботи і будівництво. Замість двоповерхових гаражів, які запроєктовані всередині плям будівництва, перепроєктувати на одноповерхові з підвалами. Замість скляних вітрин фасадної частини в блоці В виконати зовнішні стіни червоної цегли виробництва цегельного заводу міста Ровне Сумської області, а віконні блоки виконати із алюмінію виробництва Броварського заводу. З метою корисного використання площі побудувати четвертий масандровий поверх для розміщення офісних приміщень. Це я буду до останньої потім звертатися по поводу будівлі В, то що в нас там є спір, я потім вам його розкажу. От. Це оригінал документу і оригінал підпису Меліхової. Це документ зареєстрований, є його вхідний номер, от, і всі реквізити. Я хочу трошки ще повернутися назад. Я сказав вам про що відбулися збори засновників. От, і хочу показати вам оригінал протоколу з підписами всіх засновників. Так от, в цьому протоколі ще сказано, я сказав, що обрали головою Шевчука, заступником мене, але ми ще тоді прийняли таке рішення надати Шевчуку Анатолію Васильовичу і Бойку Віталію Петровичу і членам їх сімей дозвіл на проєктування та будівництво комерційних об'єктів на території автогаражного кооперативу «Радосинь» при умові відведення ними земельної ділянки для будівництва кооперативу та виготовлення і затвердження проєктної документації. Тобто, я вам скажу так, чесно, що в даний момент якби ми робили і собі, і людям. От. Ви знаєте, я дуже з недовірою відносився до людини, коли приходить і каже, от я для себе нічого не роблю, тільки для людей. Ну, людина так устроїта, що їй треба жити. О, тому саме краще, коли людина каже чесно, от я роблю так, щоб і вам було хорошо, і мені було хорошо. І от ми таке прийняли рішення. От. Значить, а тепер повернемося далі. Я сказав про те, що кожен здавав по 750 умовних одиниць значить, для будівництва місць
загального користування. Оці місця ми розписали в цьому договорі забудови. Ви вже, я вам показував. Тут є перелік цих місць, які ми повинні будувати. І хочу звернути вашу увагу, що тут немає в цьому переліку тих комерційних об'єктів, які побудували ми разом з Шевчуком і членами наших сімей. От. Особливо то, що зараз цим спекулюють, я потім розкажу як. І в цьому договорі ми прописали, що спочатку здаєте ви на місця загального користування, потім заключаєте договір з інпідрядною організацією на будівництво вашого гаражного боксу. Після того, як заключили договір, сплачуєте 60% вартості будівництва. І 40% після закінчення будівництва цього гаражного боксу. І підписуєте з підрядником акт про здачу і прийом свого гаражного боксу. Як я вже зупинився на тому, що були інфляційні процеси, тому ми різними способами старалися з цього вийти, і щоб у людей більше не збирати гроші. Розумієте? Тому що це було б якось зовсім і не гарно навіть. От. От, допустим, не вистачає 750, давайте ще скинемо по 300, давайте по 400, і це було б те ж саме. Тому ми виходили з цього по-різному. Так як ми будували комерційні об'єкти, то всі інженерні мережі ми підводили до цих комерційних об'єктів. І електропостачання, і водопостачання, і каналізацію. Тому ми прийняли рішення, за що, навіть може бути, так сказати, ущерб собі, але побудувати оці місця, от, для того, щоб не збирати гроші. От, ми прикинули, що в перспективі, якщо запрацюють ці об'єкти, ми будемо мати прибуток. От, і тим більше ми будемо незалежні від кого. От, і ми навіть оце приміщення, де ми зараз стоїмо, це якби адмінприміщення кооперативу. Але воно повністю побудовано за гроші приватних підприємців, які будували комерційні приміщення. От. І вони підвал і верхній поверх залишили за собою, а це перший поверх, де знаходиться бухгалтерія, оцей кабінет, де сидять там, я голова правління, заступник, і заступник голови правління і заступник виконавчого директора. От. Це ми віддали кооперативу безкоштовно. От. Це є власністю кооперативу. І ще я хочу сказати, що я і заступник працюємо на громадських засадах. От. Чому на громадських? Я інвалід другої групи Чорнобиля. У мене пенсія більша, ніж зарплата голови кооперативу була. От. Тому ми вирішили, що ці гроші поділити, дати бухгалтеру. То що, я вам скажу так, мати сьогоднішній день бухгалтера, якби працював за гроші, це дуже трудно. От. Але в нас повноцінний об'єкт, в нас працює вся інфраструктура, і бухгалтеру практично треба робити всі, здавати всі бумаги, от, здавати всі отчоти, пробачте на російській мові, от, ті, які всі організації здають, ви розумієте чи ні? І сюди брати неграмотного бухгалтера нельзя, треба сюди брати бухгалтера, який би дуже грамотний був, і розробляв кошторис, і все остальне. І ще хочу сказати, ми зареєструвалися на початку неприбуткова організація. О, це дало змогу нам зробити взноси місячні, внески, зробити дешевшими. Тому, як тільки, якби ми були прибуткова організація, то зі всіх внесків, які б ми тільки здавали, зразу б відчисляли б в казну податок на прибуток. Це 17%. Тому ми неприбуткова організація. От. І що дало змогу нам платити самі менші внески з усіх кооперативів, які є на Троєщині. От вам, якщо в бухгалтерії подивитися, є порівняльна таблиця, ми там порівнялися. Це при тому, що ми побудували по проєкту, а проєкт нам технічні умови давали згідно об'єкта, і сюди включили все. От. І екологію, і все.
От. І ми повинні були побудувати і зливову каналізацію, і фекальну каналізацію, і свої очисні споруди, і заасфальтувати. От. І все, щоб це було, відповідало всім нормам. Тому що всі проекти робилися, тоді були норми, як так сказати, ДБН тоді. Державні будівельні норми. І по цим нормам ми будувалися. От. І на сьогоднішній день деякі кажуть, а в тому кооперативі там от що-то, то-то не так робиться. Я скажу, от дивіться, дивіться таблиці порівняльно. От. Що у нас є, ми експлуатуємо і витрачаємо кошти на експлуатацію цього, що у нас є. Те ж саме, наприклад, зливову каналізацію нам приходиться постійно чистити, нам приходиться очисні споруди чисти вивозити, нам приходиться сміття вивозити і заключати договори. Тобто, і в нас менше, ніж у других. Ну це я вже так трошки забіг вперед, але давайте вернемося до того, як далі будувалося. Я розказав, як трудно було взяти технічні умови, як трудно було будуватися, але ще набагато трудніше було здати об'єкт в експлуатацію. Діло в тому, що на той момент в місті була така норма, що кожен об'єкт, який будується, повинен відрахувати кошти на покращення інфраструктури міста. І от нам Держаргбудконтроль – це останній підпис, який був в акті здачі в експлуатацію. Дав такий лист за підписом начальника управління економіки Київської державної адміністрації. От я хочу, щоб ви подивилися лист. Де сказано, що в цьому листі, в залежності від кошторису будівництва, повинні були перерахувати на розвиток міста кошти. І от тепер я вернуся до того, що я сказав. То, що у нас, ми вийшли з ходатайством. От. Спасибо велике Ківалу Миколу Миколаївичу, який по своїм зв'язкам, от, ми запросили до себе працівників міліції, пенсіонерів, працівників СБУ, там також. Ми в цих силових відомствах, у Ківалу Миколу Миколаївичу підписав листа туди у заступника міністра внутрішніх справ Мельникова, що просить скасувати оце пайову участь. А я підписав заступника СБУ. От. І плюс ще Анатолій Васильович підписав у Карпенка, який на той час був начальником управління капітального будівництва Деснянського району, що він теж просить скасувати цю норму. І нам вдалося скасувати оце відрахування пайової участі. І ми теж зекономили для кооперативу гроші. От. Тепер ще я хочу, дуже цікаво. Ви знаєте, що в нас ж є така служба, як управління державної пожежної охорони. І ця служба по проєкту також робить свій експертний висновок. От у мене на руках експертний висновок. Управління державної пожежної охорони. Я зачитаю тільки одне, що вони пишуть. Значить, для виконання закону України про пожежну безпеку рекомендуємо, не кажу, що наказуємо, а рекомендуємо, так красиво кажуть. В проєктному кошторисній документації передбачити передачу в ДПО на договірних засадах коштів у розмірі 2,5% від вартості будівельно-монтажних робіт для пайової участі у розвитку та зміцненні його матеріально-технічної бази. А тепер давайте порахуємо. Якщо на той момент середня вартість гаражів була 3 тисячі доларів, всього 1000 гаражів, це 3 мільйони, то скільки буде 2,5%, порахуйте самі в доларах, а скільки буде в гривні. Але так, як тут написано, що рекомендуємо, нам вдалося це рекомендуємо, ну, не зарекомендувати. І, так сказати, вони, як кажуть, на договорних засадах, нам вдалося не договоритися з ними. І вони так підписали нам цей акт вводу в експлуатацію. Значить, я це так розказую чого?
То, що на сьогоднішній день деякі в кооперативі, от, я скажу прямо, є рейдерська група, яка планує захопити кооператив. От. І вони на сьогоднішній день ставлять під сумнів те все, що ми зробили. І людям зовсім інше кажуть. От. Вони все намагаються доказати, що кооператив побудований не по проєкту. Але ми все зробили по проєкту. Саме трудніше було це здати кооператив в експлуатацію. От я вам показую два акта. Це, так сказати, наше намагання наше здати було в експлуатацію. Це тільки два показує, було б ще три намагання. Але, от ви подивіться, в одному случаї ми зібрали всі підписи, але коли йшли до Аршбурконтроля, нам забракували. В другому акті ми також зібрали всі підписи всіх служб, але коли підійшли до Аршбурконтролю, нам теж забракували. А знаєте чого? То, що на сьогоднішній день, я вам скажу так, кооператив здати в експлуатацію – це практично неможливо. Чому неможливо? От є така бюрократична, так сказати, норма. Якщо ви подивитися цей акт от, і інший, от я спеціально відмітив червоним. От дивіться, в цьому акті червоним і в цьому. Так тут написано, треба вказати будівельний об'єм, проектний і фактичний. Проектний питань нема, ми його вказали, він є в проєкті. Але фактичний, у цьому акті більш розписано, написано, дивіться, за архітектурно-технічним паспортом, тобто за довідкою БТІ. За довідкою БТІ. Що це означає? А це означає, що всі приміщення на кооперативі, в кооперативі, повинні були бути виміряні БТІ. А тепер представте таку картину. І повинні були виготовлені технічні паспорти. Це кожним власником гаражного боксу повинен був виготовлений технічний паспорт. Але звертаю увагу, термін дії цього паспорту – 2 місяці. Зараз вже три. 3 місяці. А тепер представте, 1100 гаражів. За 3 місяці треба виготовити 1100 технічних паспортів, які дійсні тільки 3 місяці. Тобто це неможливо зробити. Це значить, от якби весь склад БТІ працював тільки над тим, щоб виготовлювати паспорт, вони навіть не встигли б цього зробити. Але крім нас, вже ж в місті дуже багато об'єктів. Тому ми не могли. Доходимо до Держархбудконтролю і кажемо, ну ви ж розумієте, це ж не можна таке зробити. Пробачте, але це одинаково для всіх. І тому три попитки. Ну, саме цікаве, третю попитку ми вроді вже домовилися, скажемо, давайте так, давайте ми по наружному будівельному об'єму це зробимо. Не по зовнішньому, а по наружному. Хай прийде інспектор БТІ і обміряє наружний об'єм. Ну, яка вам різниця? Ну, п'ятно будівництва і так далі. Я вам скажу чесно, що знову ми підключили свої зв'язки. Підключили ще там, виходили чуть на міністерство, там різні дозволи отримали. В кінці кінців ми добилися того, що це от, зробили по наружному об'єму. Ми вже празднували побіду, ми все підписали, все. Доходимо до Держархбудконтролю, а вони кажуть, хлопці, у нас помінявся форма акта. Треба по новій формі це все зробити. І ви представляєте? Знову пішло третя, це вже попитка по-новому, по новій формі. Ну ми вже думаємо, ну ладно, вже все, ми до тих служб. Але представляєте, от приходимо ми,
в ту службу підписувати. Помінявся вже начальник пожежної охорони, помінялися люди, і все йде по-новому, все йде по-новому. Я вам кажу, що ми голови порозбивали. Робимо третій акт. Уже все зробили, уже все, приходимо туди, а нам кажуть, хлопці, вже все, ми вже не працюємо, вже йде реконструкція Держарбудконтролю. Вже не на Хрещатику він, а вже десь там на другому приміщенні, вже в них зовсім другі інспектора, другі акти, вже йдіть до них. І ми робимо четверту попитку. І тільки четверта попитка, це всі, це ж все підписуємо. І це тільки четверті попитки, ми, нам вдалося підписати. Але я вам скажу по-чесному, ви знаєте ще одне, зараз вже можна сказати. За те, що нам заступник начальника управління пожежної охорони підписав державний акт, його звільнили з роботи. Отака ситуація. О. На сьогоднішній день, ну, здали ми в експлуатацію, підписали акт вводу в експлуатацію, і нам видали свідоцтво про відповідність збудованого об'єкта всім нормам і правилам. От я хочу вам продемонструвати, це останній акт, уже він називається «Готовності об'єкта до експлуатації», от, який ми підписали. І на кінець цей акт був підписаний Держарбудконтролем і головою Київської державної міської адміністрації. О, це в кінці от, акт підписує орган державної виконавчої влади. Київська міська державна адміністрація от, печать підписала акт, тобто об'єкт ввівся в експлуатацію. Я хочу ще вам що сказати. От зараз багато спекулюють на тому, що а може Бойко Шевчук за наші гроші побудували червону будівлю СТО, ті комерційні об'єкти. От. Я потім це розкажу про цих спекулянтів, про цю, що вони хочуть. Але я хочу продемонструвати, що всі ці об'єкти будувалися за кошти наші. У мене була макаронна фабрика, у мене були зберігання на те, що я раніше займався комерційною діяльністю. Я все продав і вклав всі об'єкти. Так же саме, як і доньки Шевчука. І ми на кожен кирпичик, на кожен будівельний матеріал у нас є документи. На кожну машину, дивіться, бачите, це дві папки з документами, де ми що купляли. От. Оце одна папка з документами. Тут є копії документів, оригінали, то що я вам ще розкажу потім. Для того, щоб побудувати, ми ці матеріали, які привозили, разом з сертифікатами передавали кооперативу і будівельній організації потім, яка за наші матеріали будувала і так же саме ми проплачували. Оце, дивіться, одні документи, оце інші документи. От, бачите, це все ці папки з цими документами. І особливо, я хочу звернути увагу, червона будівля побудована з червоного кирпича про виробництво Сумського заводу, Сумської області міста Рамни. Так от туди ми їздили, їздив я з Шевчуком, за кермом був зять, ми везли з собою великі суми грошей налічними. От. Я сидів ззаді з офіційним зареєстрованим карабіном, то що кошти були великі. І їздили, закупляли ту цеглу, яка дуже коштувала великі гроші. Потім привозили, здавали її по акту прийому передачі, я вам зараз ці акти покажу кооперативу, проплачили будівельні організації, і вона будувала ці об'єкти. На все ці є документи, це приходні касові ордера, акти виконаних робіт, от, і все остальне. І в кінці будівництва генеральний підрядник згідно акту прийому передачі робіт виконаних все передав кооперативу. Все повністю передав кооперативу. Хто що, які гроші там і за що будувалося. І підписав це в мене копія, от оригінал знаходиться, можу достатньо показати, ще потім доказати. От, підписав Маштанов. Це голова
БМУ ТЕЦ-6 генпідрядник і підписав голова кооперативу Шевчук. Так отут написано, що от, построєний перед владельцем за їх за счет їх взносів, там, гаражі там, і так далі. Блок 3. Ким построєний там? Частним підприємцями, які передали. За які гроші? Що, за що построєно? І також я хочу вам показати от, всі документи на це будівництво. От дивіться. Це різні акти прийому виконаних робіт. Всі акти на кожен об'єкт. От, де підписані, от, я можу це, ну, багато цих актів, де, все, де підписані ті ж ТЕЦ-6. От. А от цікавий акт. Це прийом передачі виконаних будівельних споруд інженерних мереж та передачі їх на баланс автогаражному кооперативу «Радосінь», де БМУ Київська ТЕЦ-6 передала. От. І це, так сказати, загальний акт, де розписано, за які гроші, скільки коштує, який об'єкт побудовано по всій території кооперативу. Чому це так кажу, що на сьогоднішній день деякі спекулюють і намагаються настроїти всіх володарів гаражних боксів на те, що ці об'єкти будувалися за їхні кошти. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в кооперативі є так називаємо ініціативна група, куди входить Пруткий Володимир Григорович, бувший начальник управління по обороту наркотику міста Києва, полковник міліції, вже не діючий, підполковник міліції Семенюк Володимир Іванович, який працював начальником, старшим слідчим Дніпровського райвідділу міліції. Але там, в нього там були, ну, в мене неправильна інформація, не можу вам так сказати, якісь там моменти, він пішов на пенсію. От. Чи його пішли на пенсію. Але сьогодні він працює головним спеціалістом відділу по боротьбі з корупцією Укртелерадіо України. І оце великий корупціонер. Що він на сьогоднішній день робить? Діло в тому, що в нас були деякі розбіжності в поглядах з Шевчуком Анатолієм Васильовичем. Це були робочі моменти. От. Але все почалося з того, що вони підняли, почали розпускати слухи, підбурювати людей, що в кооперативі вкрали гроші, за їх гроші побудували СТО «Червону будівлю», що необосновано піднімаються місячні внески там і все остальне. От. І що там страшно, треба щось робити, там знімати і так далі, треба провести аудит. Ну, ми говоримо, хорошо, нема питання, давайте проведемо аудит. Ми доручили бухгалтеру, щоб вона обзвонила всі фірми, які займаються проведенням аудиту. Семенюк і ця компанія поставили питання, які хотіли б вони вияснити. І вона ці питання поставила перед фірмами. Але що саме найдешевше було, коштувало це 25 тисяч гривень цей аудит. І ми кажемо, давайте зберемо гроші з усіх, виступайте ініціаторами і будемо проводити аудит. І тут Пруткий каже, а в мене є фірма, яка проведеться в 10 разів дешевше. Це мене дуже здивувало. Я кажу, Анатолій Васильович, не може такого бути. Ну, хто це? Ви розумієте, який це об'єм бухгалтерських перевірок? Вони хотіли перевірити всю бухгалтерію з початку існування кооперативу. Ви представляєте, що таке зробити цю перевірку бухгалтерських документів? Я, як керівник фірми, знав, що це. Анатолій Васильович був будівельник, він не зовсім це розумів. І в нас виникли з ним різні погляди. І він, ну ще саме головне, вони умови поставили. От. Коли вже Шевчук погодився на перевірку цією фірмою, втайні від мене, я не знав цього, щоб надали оригінали документів. Я кажу, Анатолій Васильович,
Ну чим повинні оригінал давати? Давайте зробимо копії або завіримо нотаріально. Мені ні, треба оригінали і все, що ми подивилися, що ви їх не підробили. Ми на цій почві, Анатолій Сергійович каже, мені він не має ні від кого скривати, у нас всього правильно і треба давати. Я говорю, Анатолій Сергійович, це рейдери так роблять. Він мені не повірив, каже, як може бути рейдером полковник міліції, підполковник міліції. І ще у них був в команді Макуха, священник. Священником ще довіра дуже велика. От, я кажу, Анатолій Васильович, не може такого бути. Що я роблю? Я ці оригінал документів сховав. І в нас великий конфлікт виник. От. Ще в нас був, так сказати, до цього були конфлікти. Діло в тому, що коли Анатолій Васильович, у нього було шунтірування серця, його довго не було. Я працював головою кооперативу, виконував обов'язки. Ну, мені прийшлося з цим, з кооперативом розібратися там, в ті питання, які я ним, так сказати, курірував Анатолій Васильович. І я що я виявив? Що в кооперативі чомусь дуже велика недостача по електроенергії. Коли почав розбиратися от, і консультуватися з енергетиками, вони кажуть, а де у вас лічильники стоять? Я кажу, в гаражі. Так вони показують, дивися, а які лічильники? Я говорю, такі. Так дивись, на такий лічильник ставиш магнітик, і він не рахує. Вам треба терміново винести лічильники за приділи гаража і ззовні їх встановити. От. Я зібрав правління, ми прийняли рішення. І винесли ці лічильники, поставили ззовні. Я вам що скажу? От. До цього в нас, ви знаєте, все було хорошо, і кооператив платив, і нормально, нічого не було. І навіть якісь рішення приймати ми ж не могли разом. От. Ну, я тоді не вникав, ну, так сказати, в документи кооперативу, в основному Анатолій Васильович займався, а він робив документ так, як йому казав держадміністрація. Тоді в держадміністрації був спеціальний відділ, який там казав, от зробіть такі статути, то зробіть, він постійно бігав туди, він там працював, і все робилось як там, і я чуть довіряв. Я думаю, ну, все робиться правильно, там є юрист в адміністрації, все робиться правильно. От. А потім, коли я почав це дивитися, от, уповноваженим ніхто не хотів бути. Я говорю, давайте, ну, разом ми вирішили, треба хтось, когось, щоб був уповноваженим. А звідки взагалі цей термін пішов уповноважений? Що це за посад? Хто це придумав? Ну, я вам скажу так, це якби був, так сказати, рекомендований статут, який дала адміністрація. І там такий термін був уповноважений. Уповноважені хто це? Це уповноважені, якби мала кількість людей, яка виступає від імені всіх, всієї кооперативу. Тобто це вибрав, наприклад, там 10, 15, 20 осіб. А хто їх обирав? Де вони? І хто їм надавав уповноваження? Ну, тоді було як у нас в кооперативі. Ну, от ми рекомендували, щоб вони... Це абсолютно формальна посада. Це формальна. Це формальна посада. Але вони нею користувалися. Розумієте, діло в тому, що в кооперативі зібрати збори було дуже важко. Взагалі, якщо правильно зібрати збори, це 1100 чоловік. Це треба наймати якесь приміщення. От. Ну, хай не всі 1100, але ми повинні до цього бути готові, хоча б 1000 прийдуть. От. А приміщення на 1000. Треба було удостовіритися, що це іменно наші прийшли, а не чужі. Там. Ну, це таке. Тому оці повноважні... Посередні. Да, якби... Ми рекомендували, люди казали, та нехай будуть. От. І от ми збиралися і приймали ці рішення. От. Ну, всіх це устраювало до определеного порядку. От. Але коли я це... І уповноважені, хто не хотів йти. Тож треба було збиратися вечорами, щось там говорити, приймати рішення. І всі нам довіряли. От. І ніхто не хотів йти. Тому ми пішли по такому путі. От часто в кооперативі є, знаходишся. Все одно тобі, допустим, не працюєш. От іди уповноваженим будь. От. І навіть вони не ходили. Тоді ми що робили? Я вам чесно кажу. Накривали стіл, хороший стіл, і казали, хлопці, приходьте, будемо робити збори уповноважених, а після уповноважених буде банкет. І ви знаєте, діла пішли веселіше. От. І серед цих уповноважених з'явилися... А потім дивіться ще що. І ті люди, які пішли, ми вповноважені взяли, вони до цього
дуже часто пропадали в гаражах. Ну, літом то можна знаходитися, а зимою ж там холодно. Тому вони ці гаражі обігрівали. От. Як вони обігрівали, не знаю. От. Ми із них взяли, які збиралися, ну, чесно кажучи, ну, десь там рюмку випити. От. А також у нас дуже багато підприємців, які щось роблять. Там. Одні ремонтують машини, там вікна, все що угодно роблять. І ми з тих підприємців, вони теж якби на території кооперативу. Це були такі уповноважені. І коли ми винесли лічильники наружу, то половина уповноважених були дуже недовольні мною. А знаєте чому? Як потім оказалося, ті, хто сидів у гаражах, стали платити в десятки разів більше за електроенергію. І деякі підприємці стали платити уповноважені більше за електроенергію. Це вони були недовольні дуже цим. І ті ж сотрудники, оці ж, які затіяли це все діло, у них на сьогоднішній день, я вам скажу так, що була дуже велика заборгованість по всьому. Ми їм ще прийняли рішення, відключили електропостачання. Вони з нами судилися, але суд виніс правильне наше рішення. На сьогоднішній день у Семенюка Протково відключено електропостачання. То у них дуже велика заборгованість по внескам, по всім. От. Але вони підписали свій час договору експлуатації, де чітко написано, якщо не платиш там більше 3 місяців платежів, то виключається електропостачання. От ми на основі цього договору їм відключили. От. Друге, коли я подивився, кооператив, у нас була охорона, і по штату числися охоронці. Але, згідно КВЕДу, це ті види діяльності, які має надавати кооператив. У нас не було такої, як послуги охоронної фірми. Тобто ми порушили закон, це великі штрафи могли бути. От. І тому я знайшов фірму, охоронну фірму, яка погодилася за ті ж, так сказати, фонд охорони праці, за ті ж гроші взяти під охорону кооперативу. От. Ось зараз мене спитають, а як це так може бути? А я вам скажу так. Я вам скажу, як це може бути. Якщо ми платили зарплату, от, це була офіційна зарплата велика охоронцям, то вони з ними домовлялися по-іншому. Платили мінімальну, десь доплачували в конвертах там, і так далі. Вони могли це робити, вони приватні фірми, як вони робили, я не знаю. От. Але так було. І вони підписали з нами договір по повну матеріальну відповідальність за машини і за гаражі. Тобто, я вважаю, що зробив дуже велику, так сказати, цю справу. Розумієте? І вони оділи форму, охорона. От. І почали наводити порядки. Я постійно контактував з посадовими особами цієї охоронної фірми. Якщо щось не так було, я ними дзвонив. Але розумієте, в чому причина? Більше половини охоронців – це були власники гаражів. І їм умови погіршилися. То, що вони стали чуть не воєнізованою охороною. Оділи форму, і раніше вони могли в трусах сидіти тут, чуть не понімаєте чи ні, і до пояса роздітими, кого хочуть запускати, то тут вони оділи форму. От. І форма, вона дисциплінує. Я як офіцер запасу скажу, що форма дисциплінує. У нас дисципліна вище стала, у нас пропускний режим краще став. Одне питання чисто випадково вийшло, що прийшов, відключили одному власнику гаражного боксу електропостачання за те, що не платив. Прийшов його син, дав, показав мені довіреність, і представився начальником юридичної фірми і каже, покажіть статут. От, я їм показав статут, він каже, у вас статут не дійсний, вже вийшов новий закон про кооперацію, треба все переробляти. От. Тому, коли Анатолій Васильович вийшов після хвороби, я йому це розповів. От. Ну, він, як керівник, був кое-чим недовольний, що це зробив без нього. У нас виникли деякі, так сказати, розбіжності робочі. От. Але цими розбіжностями скористувалися якраз ці люди, яких я назвав. Це Пруткий, Семенюк і Макуха. І вони почали вбивати в клин в це. І от вони аудіт. Дай аудіт, дай аудіт, дай аудіт. І в нас Анатолій Васильович розбіжність насчет оригіналів документів. От. Я оригінал документів не давав. Аудіт, я казав, тільки по тим фірмам, які на тендерній основі приймуть. Але Анатолій Васильович прийняв рішення, я не знав про це, і допустив якихось людей в бухгалтерії.
Коли мені подзвонили, сказали, що якісь люди в бухгалтерії працює аудит, я дуже здивувався, адже ніхто не приймав рішення про аудит, тим більше правління прийняло рішення, що без оплати, без рішення правління ніякого аудиту не проводити. Тому я подзвонив Ківалину Ніколаю Ніколаєвичу, Миколаю Миколаєвичу. От, ми прибули в кооператив, тут працювали якісь невідомі особи. От. Без всяких документів на проведення аудиту, без довіреності, без посвідчень, без нічого. От. І теж в нас виникли деякі розбіжності. Я кажу, що повинна бути, допустимо, довіреність від фірми, що ці особи мають право представляти фірму в аудиті, повинен договір проплати і так далі. Оказується, вони почали проводити аудит без проплати. Ви розумієте, ну як можна люди працювати без проплати, а ми потім не проплатили. Тобто це мені ще більше підозра виникла про те, що це якась підстава. І мені все, дай оригінал документів, і все. Навіть написали в міліції, щоб я оригінал документів дав. От. І всі почали мене пресувати. Я не дав оригінал документів. От. І після цього пішли по кооперативу на мене наклепи. І що то роблю, і що то роблю, і що то роблю. От. З Анатолієм Сергійовичем трохи ми повздорили. Але потім, через деякий час, ми буквально случайно узнали, що один із цих так званих уповноважених ініціативних групи, бувший начальник по обороту наркотиків міста Києва, полковник Пруткий, методом рейдерського захвату заволодів правовстановлюючи документи будинку по проспекту Маяковського, 5, мотозаводець 5, як називалося. От. І при цьому захватив оригінали документів. І коли я Анатолію Сергійовичу приніс і показав, він зрозумів, що я прав був. Ми з ним помирилися, він даже сказав: Віталій Петрович, пробач мені, що так вийшло. І ми почали з ним виправляти ситуацію. Але, бачите таке, Пруткий і Семенюк написали в міліцію заяву, підключили свої зв'язки, щоб на нас відкрили кримінальне право проти того, по тому, що ми якби гроші крадемо в кооперативі. Але саме цікаво, що вони написали. Вони написали так, що в кооперативні рази проводять загальні збори, і ті уповноважені, які там працювали, не мають повноважень. Після цього нас вивели на допит, прочитали, от, і ми зрозуміли, що да, на самому ділі ми не повинні проводити уповноваження, поки не проведемо загальні збори. От. Також вони долучили до своєї заяви акт провірки аудиторською фірмою. Без підпису кооперативу, без нічого, де там недоліки, дудки недоліки, виявили, що все. На основі цього слідчий Мізюк через суд подає свою постанову в суд і виносять ухвалу про перевірку, позаплану перевірку нашого кооперативу Державною фінінспекцією міста Києва. Анатолій Васильович дуже важко переживав цю брехню, і під час цієї ревізії у нього інсульт, і він помер. Помер на робочому місці. От. Після цього мене обрали головою кооперативу, я от по сьогоднішній день голова кооперативу. Але що робить ця так називаємо ініціативна група? Діло в тому, що до цієї ініціативної групи Семенюк, Пруткий і Макуха примкнув ще чоловік депутата Київської міської ради. В прошлому созиві вона була головою фракції БЮТ Мельхової Тетяни Івановни. Це бувша голова державної адміністрації Деснянського району. На очах її будувався кооператив, вона все знала, що як будувалося. І в неї два гаража є в нашому кооперативі. Один оформлений на її чоловіка Порфиренка, а другий на її дочку Малахову. Але до сих пор в цих гаражах, я вам скажу, так і нема тих ящиків, винесених на електропостачання. Тим більше, її чоловік постійно ставить, от не платить внески. Воно був такий момент, коли він не платив внески, і у нього там велика заборгованість була, там чуть не рік не платив. І що не робили, він не приходив.
От, я скажу, може неправильно зробив покій на тості, може правильно, але не взяв і заварив ворота в кооператив, їм в гаражі. І вони не змогли попасти. Це викликало дуже велике незадоволення. Далі, Порфиренко захотів стати членом ревізійної комісії. Подав свою, ну у нас теж ніхто не був бути членом, от, ми написали заяву, хто хоче бути в ревізійній комісії, перевіряти бухгалтерію кооперативу, подати свої кандидатури. Подав Порфиренко. Але на цих зборах повноважники були, я виступив і сказав, як він може бути членом ревізійної комісії, якщо він не платить взноси. От представте, він недисциплінований, от буде ревізійна комісія проводитися, треба буде терміни, він повинен прийти з документи працювати, він не прийде, зірве всі плани ревізійної комісії. Коротше, уповноважені прокатили. Він після цього сказав мені, я тобі цього не пробачу. От. І друге, що він мені ще погрожував? Він сказав, що ти будеш мати справу з Тетяною Івановною. Це чув Ківало Микола Миколаївич. Після цього, значить, як я сказав, було у нас Державна фінінспекція перевіряла. Ніяких недостатків, ніяких фінансових порушень в кооперативі не виявлено, на що є акт. Наоборот, в акті сказано, що ми собі зарплату не доплатили, то що ми повинні вчити індекс інфляції. Оце такий недостаток був. От. Значить, так як у них не вийшло з перевіркою, ніде нічого не вийшло, вони вирішили скасувати право власності нас на червону будівлю СТО. І тепер я вам скажу речі, які не, мабуть, не помістяться в вашій голові. Ми, для того, щоб Шевчук не приймав одноосібно рішення про видання там довідки на оформлення права власності, вирішили це зробити через суд, щоб суд перевірив всі документи і виніс правильне рішення на визнання права власності, щоб ні у кого не було питань до цього. Щоб не казали, от Шевчук сам побудував за наші гроші, а потім це, допустим, віддав своїм дочкам. Тому всі документи, які, всі квитанції, все, от, всі договори, акти виконаних робіт, ми подали в суд і попросили визнати право власності. І суд визнав за нами право власності. Деснянський. Це був позов від кожного з підприємців до автогаражного кооперативу. А тепер представляйте собі таку ситуацію. Автогаражний кооператив не оскаржував рішення суду. І він визнав в суді, що да, так було. А тепер термін апеляції 2 місяці. Тут через 6 років макуха Володимир Миколаївич, не будучи фігурантом справи цієї, подає апеляційну скаргу від свого імені, щоб скасували рішення Деснянського суду. І представляєте, Деснянський суд приймає його апеляційну скаргу. Це через 6 років, коли законом встановлено 2 місяці. І макуха, не будучи фігурантом справи, якого права ніякі порушення не було, він не платив нічого. Суд виносить користь його і скасовує нам рішення Деснянського суду. Але знаєте в чому анекдот? В тому, що в одної з, це було 4 апеляційних скарги. 4 складу суддів розглядали ці справи. Тобто цього було задійснено в цьому 12 суддів. В тому числі одну справу під головуванням голови апеляційного суду. Так от, до мене підходить один із нашого, так сказати, володарів кооперативу і каже: Петрович, хочу з тобою поговорити. Ви програєте справу в апеляційному суді. Я говорю, яку? Як ти знаєш і так далі. Ти розумієш, говорю, діло в тому, що там моя родичка суддею в цьому складі, я не буду називати фамілію, так вона сказала, що зайшов дуже великий інвестор, і справа ваша буде програна. Розумієте? І ще сказав мені так. Голова апеляційного суду в свій час працював водієм у бувшого голови апеляційного суду. Потім той зробив його суддею Деснянського районного суду. Він працював головою суддею в Деснянському районному суді.
Мєліхова Тетяна Івановна в той час, вона працювала заступником голови адміністрації, потім головою адміністрації, як ви знаєте, от, і з головою суду, і з усіма, там були у них свої стосунки владні. От. І він мені каже, що дивися там. От. Потім, каже голова, цей суддя, став головою апеляційного суду, а зараз він став суддею апеляційного суду, а зараз він голова апеляційного суду. І він одне із ваших рішень, він перший прийме, а останні приймуть так, як він прийме. І так воно і було. Він приймає рішення, і після нього приймають інші рішення про те, що задовольнити позов Макухи. Але ви розумієте, що Макуха ще подав туди одну із довідок, де він є членом кооперативу з 27 травня 97 року. А установчий збір, я вам показувався, відбулося 30 травня 97 року. А кооператив зареєстрований 6 червня. Тобто Макуха став 27 травня членом кооперативу, а кооператив зареєстрований 6 червня. В своєму рішенні ці судді сказали, посилання сторін на те, це наше посилання, то, що Макуха не має права на апеляційне скарження, скасовується довідка, яку надав Макуха, що він є членом кооперативу, от, збором уповноважених від 27 травня 97 року. Ну, саме цікаво, що Вищий спеціалізований суд і Верховний суд теж повторив те ж саме і оставив в силі це рішення. Але ще два рішення зараз ще не розглядав новий Верховний суд. І ми надіємося, що там прийшли нові судді, і може все-таки вони звернуть увагу хоча б на це, що не може бути людина членом кооперативу за 8 днів до створення кооперативу. Да. Значить, я хочу ще зупинитися от, на деяких моментах. Діло в тому, що в цьому скасуванні права власності дуже активну участь приймали Семенюк, Пруткий і Макуха. Макуха був позивачем. От. Він як мав пільги не платити внески, вони судовий збір, вони зробили позивачем. От. Значить, Макуха це до такої степені, ми думаємо, що це священник, що він ну, ідеал, а це до такої степені безпринципна особа, що ви собі не представляєте. От. Ну, якщо я скажу, що до мене попали, мені принесли, так сказати, Володарі гаражний бокс, каже, Петрович, дивіться, що він робить. Він торгує свідоцтвом про одруження. І надали мені оці бланки з печаттю оригінал і його підписом. І кажуть, будь ласка, вписуй свою фамілію і фамілію твоєї, так сказати, суженої, і ви будете Макухою обвінчені. Ще хочу сказати, що ця людина в свій час, зараз він проживає в домі, який він забрав у прихожанки. Прихожанка хотіла віддати його церкві, оставити завіщання. От. Але він, її родичі, сестра живе рядом, сказали, що він її так це саме, оприходував, там, залякав і чуть не бив, що вона переписала на нього і земельну участку, і будинок. І зараз він живе в селі Троєщина, в цьому будинку і на цьому земельну участку. Семенюк, державний службовець, він ходив на суди і захищав Макуху. Ми взяли журнали судових засідань, де був присутній Семенюк, і написали листа до нього на роботу. Була дисциплінарна комісія, яка виявила, що да, він прогулював, захищав Макуху в судах і винесла йому виговор. І нас дуже дивує. Людина участвує в рейдерському захваті, от, захищає Макуху і тільки виговор. Навіть зарплату виплатили. О. Але ще мені ще більше. Ми пішли до Мєліхової Тетяни Івановни, що мене більше здивувало. І кажемо, Тетяна Івановна, ваш чоловік постійно в цих судах приймає участь, як нам сказали, от, від вашого імені, от, на ці суди має вплив.
От. Вона сказала, що, мол, я не знаю, чим займається чоловік, це його діла. От. Але до мене приходила ця ініціативна група, я робила 2 депутатських запита. І мене дивує, як же так, Тетяна Івановна, ви ж знали нас, знали, що я автогражданський кооператив, напротив, ваша громадська приймальня. От. Ну дайте запит нам, я вам всі документи дам, я прийду вам все поясню. Ви даєте документи, а я думаю, звідки в них з архіву якісь проекти, таке все, розумієте чи ні? Ну, найбільше мене здивувало, що до мене прийшли, значить, ми робили опитування лист для того, щоб приватувати землю на кожного із членів гаражів, володарів гаражів. Я звернувся до проєктанта, який відводив нам землю. От. І я йому попросив його узнати, як це можна зробити. Він говорить, хорошо, я підніму ваше діло в архіві і узнаю. А потім приходить, каже, ви знаєте, ваше діло з архіву пропало. Я говорю, як пропало? А говорить, так, а тепер, каже, бережіть свій акт, то якщо завтра пропаде акт, то ви не докажете, що вам земля відводилася. Вам ніхто вже повторно не видасть акт про постійне користування. Зараз вже вам видадуть, максимум на 3 роки. Тетяна Івановна, у нас акт пропав на землю. От. Я так думаю, що це хтось немаленький цей акт взяв. А вона каже, а чи ви так думаєте? Це, мабуть, якісь там клерки загубили його. Розумієте, мене це дуже дивує все. От. Я вважаю, що за цим стоїть, мабуть, якимось чином Мєліхо Тетяна Івановна, а також якісь високі посадовці з внутрішніх справ. Тому що все робиться для того, от, щоб нас, от ми коли аудіт визвали, значить вони заблокували і не приїхали нам у УБ, а ті приїхали, які патрульні, сказали, це не наша парафія, уїхали. І що б ми не робили, приїжджає міліція, от, і відкриваються кримінальні справи, розслідуються там і так далі. І я скажу ще одне, що мені сказали бухгалтер і ще там люди, які бачили, як слідователь, який веде справу, Мізюк, кричав на працівників Держфінінспекції, що вони не знайшли ніяких недостатків. Кричав прямо. Видно, йому була поставлена задача знайти недостатки по КРУ. Я вам скажу друге. Визвали спеціаліста з Держфінінспекції, який свердлив асфальт і провіряв, як ями зароблені, чи правильно, чи ні. Ви знаєте, що нас спасло? Що це, нам це робило ШЕД Деснянського району, це державна організація, які правильно всі склали протоколи, акти виконаних робіт. Якби щось було неправильно, завтра це було то, що ми гроші якісь брали там і не так все робили. Розумієте? І от я хочу сказати, ще раз звернутися. Якщо люди щось хочуть зробити, то треба це зробити. От, наприклад, давайте ми приватизуємо землю на кожного, щоб зняти це питання. Розумієте чи ні? Я так думаю, що це земля, діло всі в землі і в цьому акті постійне користування, які є тільки у нас. От. І мені ще сказали, що по всім кооперативам прийнято рішення, закінчується договори оренди землі, їх більше не продлівати, а потім ці кооперативи знести. І я так думаю, що хочуть зробити це і з нашим кооперативом. І я хочу розказати ще одне, якщо у вас є ще хвилинка. Значить, мені розказали, що по телевізору, там, мабуть, 10 років чи більше, був показаний такий сюжет. В кооперативі гаражному, кажуть, що десь це було на оболоні чи де. О, значить, начали присувати голову кооперативу, те, що він там краде гроші, все, і така зібралася група, яка почала його присувати. Присували, і він не видержав, кинув все і пішов. О. Після цього став представник цієї ініціативної групи. Вони тихенько продали гаражі свої. Потім цей керівник кооперативу пише листа, що я такий-то прийняв документи, ознайомився, кооператив прийняв і прийшов до висновку, що кооператив побудований не по проєкту, все неправильно, заберіть акт на землю, і здав акт на землю. В цей час, значить, оформили акт на землю зовсім на іншу організацію. І люди приїжджають в кооператив, стоїть охорона, і стоїть представник організації, і кажуть, ми все розуміємо, гаражі ваші, але земля наша. Якщо ви платили там 100 з чим-то гривень, будете платити тепер 600 гривень. І зробили їм внесок в 5 разів більше. Цим самим, якщо зробити це у нас, то це можна кожен місяць мінімум 400 тисяч класти в карман чистого доходу. Я не знаю, яка схема цьому і чому це так роблять, але я думаю, що щось в цьому не так. От. І це треба розібратися, якщо щоб люди всі поняли, от, що і хто за цим стоїть. Ми
дуже зацікавлені в тому, щоб землю не забрали. То, що тут ми прив'язані з кооперативом, наші будівлі побудовані. От, от допустим, я не роблю з цього ніякого секрету, мені належить половина червоної будівлі, половина СТО. Я буду зубами вигризати то, щоб це кооператив зберегти, щоб цей акт на землю зберегти. Розумієте? От. І я держусь тут і за того тільки, що це моє, я за нього держусь. Якби мене так пресували, у мене тут нічого не було, повірте мені, я плюнув би, пішов би звідси і не трапив ні нерви, ні здоров'я.